Порубей рассказал о подземных тоннелях под Радой. В случае опасности руководство страны сможет покинуть центр Киева по сети хорошо оборудованных и защищенных подземных переходов. Об этих тоннелях многие говорят, однако мало кто их видел. И только сейчас широкой аудитории позволили заглянуть в один из подземных переходов, расположенный под Верховной Радой, а также рассказали о самых защищенных местах в парламенте, сообщает ТСН. Некоторые нардепы не скрывают, что под правительственным кварталом построена целая сеть подземных переходов, соединяющих между собой здания парламента, кабинета министров и администрации президента и позволяющих в считанные минуты покинуть правительственный квартал в случае опасности. Что касается тоннеля под Верховной Радой, у него есть как минимум несколько выходов. По словам спикера парламента Андрея Порубея, один из них выходит на Садовую, а другой на Липскую улицу. По слухам, есть еще тоннель, который ведет прямиком к станции метро Арсенальная. Эти слухи подтверждают и диггеры, однако в парламенте их комментировать отказываются, намекая на засекреченный статус большинства тоннелей. Впрочем, в самом здании Верховной Рады тоже есть безопасные места. Самое защищенное из них – в кабинете Порубея. Именно здесь собиралось руководство страны во время российской агрессии. Отсюда посылали приказы войскам. Під час надзвичайної ситуації в центрі столиці і урядовці, і народні депутати України мають змогу безпечно залишити урядовий квартал. Журналістам перше розповіли і навіть трохи показали підземні переходи під Верховною Радою. Натомість про підземелля адміністрації президента або Кабінету міністрів нічого не розповідають. Це ще великий секрет. Куди побіжать і як будуть рятуватися народні обранці, вже знає наш Олександр Загородний. Підземелля Верховної Ради. Заходимо в комітети на Грушевської. Вже за хвилину ми у довжелезному переході до будівлі самого парламенту. Широкий прохід, охорона, освітлення, якісь відгалудження, ліфти. Журналістам радять ці місця краще не знімати. Кажуть, що був перехід до метро, навіть був, що можна було дійти до Кабінету міністрів, адміністрації президента. Відкрито ось цей перехід. Звичайно, які переходи і є в цьому будинку, то мені про це невідомо офіційно. Навіть ви не знаєте. Ну, інформація так, вона, мабуть, може поки що закрита. Журналісти помітили 31 серпня поза минулого року, коли під Верховною Радою підірвали гранату і загинуло четверо нацгвардійців, багато з депутатів з будівлі не вийшли. За лічені хвилини вони вже були далеко від центру столиці. Голова Верховної Ради Андрій Порубій підтверджує, підземних виходів є кілька. Там можна вийти і на Садову безпосередньо, можна вийти і на Липську. Так. Я тільки чув колись, що в Кабміні є перехід до метро. А от у самій залі Верховної Ради заходи безпеки Порубій навіть послабив. Тепер хвірточки на трибуну вже не замикаються. Раптом що? Головне – зв'язок. У президії навіть не треба набирати номер. Це ж довго. Просто натискаєш потрібну кнопку. Скажіть, будь ласка, вас тут президент України, можна познати, прем'єру, і хто і Подольський? Хто така Подольська? Чому вона раніше перед президентом? Це з апарату. Боднар, Теплюк, Подольська – це працівники апарату. А це так звана десятка, так? Якщо президент чи от прем'єру це? Так, мені кажуть, жодного разу тим я не користувався. Жодного разу. Оскільки є головою, жодного разу тим не користувався. Може, й не працює. Порубій погоджується показати найзахищеніше місце у всій Верховній Раді – власний кабінет. Саме тут, у 2014 році, під час російської агресії, збиралося керівництво держави. Звідси йшли у війська та у спецпідрозділи накази. Тут є затишок для вас? Нема затишку. Нема затишку. А кімната для відпочинку є у вас? Звичайно, можемо показати. Ну, прилягти тут можна, а тут, так, якщо? Так. Інколи, коли спина хапає, я прилягаю, так, в мене спиною проблеми. За роки незалежності інтер'єр кабінету голови Верховної Ради майже не змінився. Єдине, з'явилися нові картини, військова тематика і гроші. Наші гривні, яким вже 100 років. А ще шабля, теж справжня, козацька. Певно, щоб ніхто на ті гривні не задивлявся. Олександр Загородний, Андрій Хлус, ТСН, 1+1.